Сьогодні несподівано пішов дощ і робота в полі встала. Тому будемо квасити. Але не те, що ви подумали, і навіть не капусту. Будемо робити справжній квас. Вдалось мені знайти ось такі набори. Напівфабрикати для виготовлення хлібного квасу. Справжнього. Смак дитинства. В набір входить житнє сусло. 3 грама дріжджів. І десь 3-4 грама лимонної кислоти. Цей набір розрахований на 5 літрів квасу. Для того, щоб це діло квасити, нам потрібен бутиль. Беремо 5-літровий. Це вже бувалий. Як бачите, йому дно чуть не зірвало. Тому при виготовленні квасу треба пам'ятати, що буде роздувати банку і потрібно ставити її так, щоб вона не впала. В 6-літровий бутиль наберемо 5 літрів прохолодної або зимної джерельної води. Набрали і відставляємо в сторону. Беремо банячок і виливаємо в нього приблизно літр-півтора кипятку. Чи просто доволі гарячої води. Тут ми будемо готувати концентрат. Для 5 літрів квасу на один набір потрібно 250 грам цукру. І розмішуємо. Паралельно до цукру додаємо лимонну кислоту. І це все діло добре розмішуємо до повного розчинення. Пізніше, коли розчиниться цукор і лимонна кислота, додаємо сусло. Воно є доволі густим і липким. Розмішується теж не дуже добре, треба добре перемішувати довго. Паралельно з концентратом готуємо дріжджі. На 2-3 столових ложки прохолодної води, це важливо, бо якщо залити гарячою, дріжджі загинуть, це бактерії, вони живі, сублімовані. Як тільки попадуть в воду, вони стають дуже чутливими до температури. Висипаємо пакет з дріжджами. І відставляємо в сторону на хвилин 10-15, щоб вони розчинилися. Набор київського виробництва, я не знаю, чи зараз працює ця фірма, брав ще минулого року. Набори зберігаються рік-півтора без жодних проблем, що зручно, тому що можна взяти більше, економлячи на доставці, і використовувати 2 роки підряд. Набори коштували в районі долара, тобто фактично задовольно. Цукор відносно недорогий, і з 250 грама цукру і 1 долара можна зробити 5 літрів справжнього класичного хлібного квасу. Без фарби, без якоїсь хімії, без консервантів, з природним насиченим вуглекислим газом. Дуже класна, смачна штука. Так, розмішали. Рівномірна субстанція вийшла. Тепер це треба перелити в банку з підготовленою водою. Так, я трошки не вгадав з об'ємом. Рідини має вийти трошки менше. Приблизно літр має бути запасу на повітря для розширення при виділенні вуглекислого газу. Про це важливо пам'ятати, бо інакше може зірвати кришку або дно. Газування буде дике. Повертаємось до дріжджів. Контролюємо, щоб вони добре розчинилися. Перемішуємо. І перевіряємо залишкову температуру нашого розчину. Температура не має права бути вищою 30 градусів Цельсія, інакше ви вб'єте дріжджову культуру і у вас нічого не вийде. Також від температури залежить швидкість брудіння. Чим температура буде вищою, тим швидше ви отримаєте результат. Чим нижчою, тим довше буде проходити процес брудіння. Або, як правильно казати, ферментації. Температура в нас нормальна, кімнатна. Додаємо дріжджі до нашого розчину. Щільно закриваємо банку кришкою і ставимо в якийсь баняк. Тому що дно потім випукнеться, виприться і банка впаде.
і гарантовано стрельне, залиє вам всю кухню або навіть стелю продукту. Щоб цього не сталося, ставимо в баняк, щоб вона не перекинулася, і відставляємо на добу часу в тепле місце, для того, щоб пройшла ферментація. Пройшла доба, квас заквасився, ферментація в процесі, видно, утворилася піна, банку роздуло. Тиск набрався не дуже сильний, на диво, бо буває так, що аж зривати хоче корок, хоча теж його видало. Ага, от підтравлювало, можливо, можливо тому. Так, будемо переливати для завершення процесу. Беремо пляшки, тільки беремо пляшки від газованих напоїв, сильно газованих. Від звичайної води не підходить, тому що получиться як з 6-літровою, дно їй випре, вона не буде стояти, буде падати. Стравлюємо тиск і розливаємо по банках. Якщо різко відкрити, суміш може вийти назовні і затраскати вам всю кухню, тому потрібно це робити акуратно. Також при переливанні треба уникати піноутворення і давати час відстоятися, щоб піна не тікала з пляшки. Краще це робити в ванні. Вже чути приємний запах квасу, але це ще напівфабрикат, це ще не готовий продукт. Даємо відстоятись в сторону, наливаємо наступну. Ще необхідно до 3 днів, щоб продукт став кінцевим. Якщо зараз пити, ви дістанете добрячу усранку, оскільки дріжджі живі, ще працюють, і непідготовлений організм це не зрозуміє. Нам потрібно зупинити процес ферментації. Це зробити можна за допомогою холоду. Тобто потрібно поставити пляшки з квасом в холодильник хоча б на добу. Якщо квас вам видався засолодким, його можна залишити в теплі ще на 1 добу. Це продовжить процес ферментації, зробить його більш газованим і менш солодким. Якщо любите солодкий, то в холодне місце відповідно ставите швидше, щоб зупинити процес ферментації і залишити цукор в продукті. Пити краще охолодженим. І пам'ятайте, що як би там не було, це процес ферментації бродіння дріжджового. І відповідно в квасі міститься алкоголь. Небагато, але трошки. Про це потрібно пам'ятати, коли ви вживаєте його, їдучи за кермом і з малими дітьми. Тобто велику кількість дітям квасу природнього давати не варто, оскільки можете побачити цікаву поведінку дитини. Дитині багато не потрібно. Навіть дорослій людині, якщо квас вибродив добре, горнятко на пустий шлунок дасть ефект шампанського. Коли піна відстоїться, продовжуємо заповнювати. Якомога швидше потрібно закрутити пляшки, щоб не виходив вуглекислий газ, щоб збереглося газування напитку. Квас розлитий, залишаємо трохи повітря в банках для того, щоб при відкриванні нам воно не втекло і можна було нормально налити. Залишаємо на півдоби добу ще в теплі для того, щоб набрав газу і добродив, а тоді в холодильник для зупинки процесу бродіння. Дріжджі випадуть осадом на дні і відповідно ніяких нюансів вже з розладами шлунку не буде. Пройшов ще 1 день, квас набрав газу, доквасився, дріжджі випадають в осад. Процес бродіння підходить до завершення. В житті кожного мужика настає момент, коли приходить розуміння, що пора квасити. Тільки квасити треба з розумом. Смакота! Тепер в холодильник, щоб повністю зупинилося бродіння і насолоджуватися.